Ельф для суперзавдань – це 24 оповідання про пригоди мешканців селища Санта-Клауса. З року в рік, 1 грудня, Санта оголошує про початок святкових приготувань. З року в рік його маленькі помічники працюють як заведені, щоб прочитати листи, виготовити іграшки і вчасно відправити їх чемним дітлахам. Але цього року в розміреному житті ельфів стається низка змін, що ставлять під загрозу саме святкування Різдва. Чи вдасться маленьким помічникам Санти відновити лад і вчасно доставити дітям подарунки? А чи може зовсім не в подарунках сутність Різдва? Ця чудова ілюстрована книжка неодмінно стане гарним подарунком маленьким читачам до зимових свят.